Найбільший депутат міської ради Олександр Дунайчук, модератор Олевського інформаційного порталу, провів на Майдані. А на 20-21-му там цей час провів я із Василем Ковальовим. Тобто це трошки різні речі. І ще одне. Стосовно пам'ятників Лени. Це буде найменша жертва, це найпростіше. Взяти і розкинути. Це найдешевше. У нас на Донецьку не було, давайте це теж питання винесемо на сесію районної ради про пам'ятник на території Леніну, на території Олевського фабричного заводу і про пам'ятник археологічного Семетерового Богородича. Скажу зразу, я проти повалення раніше. Я за те, щоб їх демонтувати, ну, наприклад, на заводі взагалі нехай не залишався там не стоїть. А в Богородичах демонтувати це об'єкт там, де захочуть наші ветерани комуністи, які вже реперероблять, нехай ходять і моляться до нього. Я за таке рішення, але це моє особисте, і я не його озвучу. Єдин Віталій Віталійович, якщо про Білокоровича стоїть два, то не пускайте, тому що знову буде... Ну, то ви ж не депутат. Ви не сте це веселити, а буде скаржити. Буде просто питання про це. Значить, це зараз мене піднімає, ніякий мір не піднімає дискусію про патрульні деньги. Нікола рефлексивно. Тепер, слухайте, тепер про те, що розгорілася основна дискусія. Навіть той уряд, який у нас обереться, назвемо його уряд. Це голос поставлено, але це буде уряд, який буде керувати певним часом. Він буде тимчасовий. Чого? До наступних виборів пройде процедура реєстрації, про що говорить Сергій Анатолійович, про що я наголошував. Кожен пройде, і як кажуть, все тайне стане явним. Визначаться кандидатки, люди проголосують, яка там буде тепер форма правління, чи буде тепер адміністрація, чи ні. Не зрозуміло ще поки що. Воно, давайте, може, дійсно візьмемо займаму, тому що не спішили виконувати, а ось тиждень з вами відповідати. Ми проведемо на чергову сесію і прийдеться після завтра чи через два дні знову проводити сесію. Може, воно зараз устаканиться, якось якась процедура, механізм вималюється. Вже ж дійсно, ви бачите, що сиплеться повністю. Воно це карта трійномічна. Воно сиплеться, воно кристалізовується щось нове. Тимчасово все одно воно буде. Але до тої пори, поки встановиться щось більш-менш реальне. Нехай працюють служби, нехай працюють керівники на своїх посадах. Хто пішов і став? Ну, честь йому хвала, що прийняв таке рішення, тому що примазаний, все одно приклеєний. Я сам вважаю, що і я не працював в цьому місці. Хоча я їздив і воювати, і, як кажуть, і на війнах, і організовував сплитки, і все решта. Мабуть, ми дуже багато мовчали. Коли ми бачили це все, ми вирішили, да, робіть собі, що хочете, як на то пішло. А може, все-таки треба було всім не мовчати, а то тоді б не дійшло до такої ситуації. Ну, вже історія немає, бо немає ми початку і можливості повернутися назад. То я, наприклад, як депутат, вважаю, що немає доцільності у проведенні, напевно, прямо завтра цієї позачергової. Зіновій Романович, дуже бачу, допомогти району, честь і хвала, допомагайте. У вас стільки енергії, Зіновій Романович, що ви можете горю перевернути. Направляйте їм потрібну допомогу. Помагайте району. Ви за 3,5 роки в цій залі дійсно нічого ще не зробили. А в енергії у вас, дай Боже. А вертись до посад, давайте докритися до це до певної міри. Я знаю, що у вас там є зв'язки, мене теж по удару є зв'язки, інформація поступає регулярно. Ну, це знову куплені посади, це знову буде те саме. Буде Майдан, буде успіх. Я вас попереджую. І вам тоді буде не перебувати, не ризикуйте. І, до речі, байки про правий сектор під вашим керівництвом, за вашим звітом, це просто смішно. Тому моя пропозиція, ви почули. Давайте хай депутати висловлять всі присутні і приймемо рішення. Є члени президії, в першу чергу. Тому Андрій